Давай на него, да? Итак, первое упражнение. Это то, что мы с тобой сгинаем, разгинаем ногу. Сначала делаем все по 10 раз. Потом будем добавлять поступово по 5 разів у кожній тривні. На навантаження будемо збільшувати, тому що ми ділимо from easy to hard, from від легкого до сложного, від мінімального навантаження до максимального. Зрозумів? Тому що якщо дати зараз максимальне навантаження, то тобі буде тільки хуже. Якщо ми даємо від мінімального до максимального, тоді нормально. Ну, можна так віддихнути 5 минуток, подихати, подихала, подихала, так, вдих через нос, видих через рот. Дихательна гімнастика, її ніхто не відміняв з тобою. Так, тепер наступна справа. Тепер йдемо з тобою танцювати на потік. Агненько, нігненько, стоять. Так, почекай, давай сюди поверх підведемо. Так, і сюди. Ти пам'ятаєш, так? Я тут з тобою. Ні, повністю. Обидві руки, ось так. Хвору ногу виставляєш вперед. Так, як наче ми з тобою танцюємо вальс. І на носочок, на п'яточку. На носочок, на п'яточку. На носочок, на п'яточку. О, почекай, зараз кушетку приберу, тому що вона не заважає, тобі потім нічого не видно буде. Все, працюємо. Так. На носочок. На п'яточку, на носочок, на п'яточку, знову на носочок, знову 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 на п'яточку. Так, і сюди ближче. Так, руки вгорі. Тепер так само ногу виставляєш, знову на носочок, на п'яточку, на носочок, на п'яточку, на носочок, на п'яточку, на носочок, на п'яточку, знов на носочок, знов на п'яточку, знов на носочок, знов на п'яточку, знов на носочок, знов на п'яточку. Так, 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 так. Тепер дві вправи зі стільцем. Пам'ятаєш, так? Так, давай сюди. Так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. 10. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Тепер пам'ятаєш, як ми ставимо з тобою пряму ногу. Так? Плотненько, вплотну до, вплотну сюди. Так. І ти пробуєш чуть-чуть перехилитися. На носочок знову балансуємо. Так. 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 Так.
Еще так 5 раз. Раз. Два. Три. Четыре. П'ять. Все, можна відпочивати. Так. Тримайся, можеш взуватися і перевдягатися.